У центрі Праги влаштували масове застілля, щоб попрощатись з коронавірусом. 30 червня на Карловому мосту поставили 500-метровий стіл. За ним тисячі гостей ділились їжею і напоями, які принесли з дому. Банкет був безкоштовним для всіх відвідувачів, але через гігієнічні та організаційні причини потрібно було зареєструватися. На місці усі зареєстровані отримували нагрудний знак, який символізував запрошення сісти за стіл. Учасники дійства були без масок і не дотримувались соціальної дистанції. Організатором вечірки виступив власник одного з кафе Андрій Кобза. Його ідею влада схвалила через брак туристів. Він заявив, що свято повинно символізувати прощання з минулим складним періодом коронавірусної кризи, а також майбутній літній відпочинок. Таїланд на місяць продовжив надзвичайний стан з метою протидії поширенню COVID-19. Речниця уряду Нарумон Пініосінват заявила, що таке рішення також зумовлене необхідністю зменшити ризик другої хвилі коронавірусу. За її словами, ситуація з коронавірусом залишається серйозною в багатьох країнах світу. Саме тому урядовий штаб із подоланням COVID-19 запропонував продовжити режим надзвичайного стану. Станом на 1 липня у Таїланді 56 активних випадків коронавірусу. Всього хворобу діагностували у близько 3000 осіб, із них 58 померло. Американського співака розкритикували за концерт під час сплеску захворюваності на коронавірус. Кантрі-співак Чейз Райс опублікував відео свого першого шоу після оголошення карантинних заходів. На ньому тисячі глядачів зібралися навколо сцени, не дотримуючись соціальної дистанції. Користувачі відреагували на відео критикою. Вони звинуватили співака в тому, що він не дбає про здоров'я і безпеку своїх шанувальників, оскільки в штаті Теннессі був зафіксований сплеск COVID-19. Сам Райс ще в березні написав у своєму інстаграм, що не вірить в заходи, які повинні перешкоджати поширенню коронавірусу. Євросоюз дозволив відкрити кордони для окремих категорій українців. За рішенням, ухваленим Радою Європи 30 червня, зберігається загальна заборона на некритичні поїздки мешканців України до Євросоюзу. Попри це, з 1 липня все ж з'явиться можливість перетину кордону для окремих категорій українських громадян, а також громадян інших третіх країн. А саме для тих, хто подорожує з метою навчання. Моряків, що прямують на корабель, громадян, які подорожують через територію Європи транзитом, а також висококваліфікованих працівників третіх країн, якщо їхня зайнятість необхідна з економічної точки зору і робота не може бути відкладена або виконана за кордоном. Також зберігається дозвіл на в'їзд для тих категорій українців, які досі підпадали під винятки, зокрема членів родин громадян Євросоюзу, тих, хто має посвідку на проживання у Європі або аналогічний документ, а також сезонних працівників та дипломатів. Президент Зеленський вважає, що в Україні варто готуватися до другої хвилі захворювання на коронавірус. Таке припущення він допустив через стрімку динаміку поширення хвороби в Україні. Президент повідомив, що на Закарпатті понад 70% ліжок медзакладів, які готувались до першої хвилі епідемії, зайняті хворими. Зеленський все ще сподівається, що нам вдасться оминути найгірший сценарій, але медична система має бути готовою до всього. Міністр охорони здоров'я допустив закриття курортів в Одесі через спалах COVID-19. Максим Степанов повідомив, що відпочивальники у місті ігнорують масковий режим та соціальне дистанціювання. Через це там можуть посилити карантинні обмеження, зокрема закрити курорти. В Енергодарі двох поліцейських покарають за порушення маскового режиму. На лейтенанта та сержанта поліції склали адмінпротоколи за те, що вони перебували в одному з супермаркетів без масок. Факт правопорушення зняли на відео інші покупці. На обох правоохоронців склали адмінпротоколи, які розгляне суд. Карантин – це не канікули. Залишайтеся вдома. Уникайте скупчень людей. Регулярно мийте руки. Не торкайтеся ними обличчя. Тримайте дистанцію в 1,5-2 метри з іншими людьми.